In questi ultime settimane, в ці останні тижні міжнародні спостерігачі висловили своє занепокоєння через погіршення ситуації у Східній Україні. Сьогодні, коли ця дорога нація святкує своє національне свято, яке співпадає в цьому році, на який припадає 25-й рік незалежності, я запевняю вас у своїй молитві за мир, відновлюю мій заклик до всіх частин, які залучені, всі міжнародні інституції, які, щоб вони посилили ініціативи для того, щоб розв'язати цей конфлікт, щоб вивільнити всіх заручників, щоб відповісти на гуманітарні виклики.